Інна Сорока вишиває у техніці Petit Point, рококо, бразильська вишивка та художня гладь. За допомогою цих технік почала створювати оригінальні прикраси. Кожна з технік відрізняється виконанням та виглядом. Зокрема, у Petit Point, що в перекладі означає маленька крапка, стібок має 1 мм, каже Інна Сорока. Це вишивка рококо, це більш об'ємна вишивка. Її вишивка здається ніби така 3D. Наступна вишивка – це також об'ємна, вона називається бразильська. Там виконується ніби мікров'язання. І все ж таки є основним елементом – це є голка. Тобто ти вбереш голку і ніби на неї нанизуєш петлі, як би це ти робила на шпицях. І ніби мікров'яжеш. Вишиває на сорока підвіски, сережки, брошки, персні, які можна поєднувати у комплектах або носити окремо, залежно від уподобань людини. У роботі використовує французькі нитки муліне та кольоровий льон або тканину рівномірку. Першою вона вишила підвіску у техніці рококо. Це така універсальна прикраса, яка може підійти під будь-який одяг. І святковий, і буденний. Чому в такій фурнітурі? Тому що, наприклад, є різні люди, які можуть дозволити собі різні прикраси. Це є доступність для покупця. Тому мої прикраси є адекватні, з адекватною ціною, але робота виконується 100% люксова. Тобто я вкладаю туди сили, свою майстерність і намагаюся зробити це по максимуму ідеально. За 2 роки Інна Сорока створила понад 40 прикрас у різноманітних техніках. Каже, створення однієї прикраси може займати до 5 днів. Переважно клієнти замовляють підвіски, оскільки це універсальна прикраса. Нещодавно додалися новинки – вишиті резинкою браслети. Невдовзі почне оздоблювати мікровишивкою наручні годинники. Я намагаюся робити це, кожна робота, щоб була різною. Тому що, як будь-кому, якщо ти робиш щось однакове, це якби так тебе... Ти не відчуваєш від цього такого естетичного смаку, і людина теж не відчує це, тому що це дуже важливо. Можна додати іншу фурнітуру. Це може бути фурнітура в сріблі. Адже різні є клієнти, і хтось полюбляє сріблі, хтось може дозволити собі такий варіант, тому я вирішила, що можна додати це в такий асортимент. Роботи Інни Сороки знаходяться у різних куточках України та є за кордоном. Зокрема, кулон, перстень та прикраси для волосся замовив чоловік з Ізраїлю на подарунок для коханої. Ідея для робіт Інна Сорока черпає з інтернет-платформ. За кордоном це більш швидше рухається, тому я там якби дивлюся різні види вишивок і уявляю собі якісь схожу, але в інших кольорах, в іншій композиції і створюю це в своєму варіанті. Я не копіюю, звичайно, тому що це зразу відчується. І люди, насправді, навіть через фото і через інтернет дуже багато чого відчувають. Працювати треба в гарному настрої, каже Інна Сорока. Тоді прикраси створювати легко. Була робота, яку доводилося виконати під один з елементів одягу замовниці у техніці художня гладь. Було трошки важко, тому що я вишивала вперше. Тим паче, що це дуже маленький розмір, це було 4 сантиметри. І максимально квітка була досить немаленька. Було більше 5 кольорів, і треба було цією голочкою все зробити так, щоб воно було схоже. Вона була дуже задоволена, вона взагалі здивувалася, як я змогла в такий маленький розмір вмістити настільки реалістично, повторити квітку, яку я в реальності тільки на фото бачила. У планах оздоблення мікровишивкою люстерок. А ще Інна Сорока мріє розширити асортимент прикрас, розвивати власну справу та повернутися до створення портретів. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.